Астрологічний прогноз на 13 вересня. Овен. У сфері професійної діяльності ймовірний успіх, проте зірки застерігають від прагнення виділитися або наполягати на своїй думці. Через різке зниження життєвого потенціалу комерційні операції не принесуть очікуваного прибутку. Тілець. Вам раптом може здатися, що все втратило шанс, але скоро хмари розійдуться і вигляне сонечко. Розподіліть пріоритети і сміливо йдіть до заданої мети, але намагайтеся не проявляти зайвих амбіцій. Близнюки. Напружений день, спрямований на досягнення матеріального благополуччя, принесе свої результати. Постарайтеся не відволікатися на другорядні деталі, не втрачайте часу. Рак. Розподіліть пріоритети і сміливо йдіть до заданої мети, але намагайтеся не проявляти зайвих амбіцій, або принаймні добре приховуйте їх від тих, кому вони можуть не сподобатися. Можливо, перед вами відкриються нові перспективи. Незабаром вам зроблять привабливу пропозицію. Лев. У сфері професійної діяльності вірогідні помилки і невдачі. Ймовірно, будь-які ваші зусилля не принесуть видимих результатів. Несприятливе розташування зірок негативно позначиться на комерційних операціях, які швидше за все не принесуть очікуваного прибутку. Діва. День включення космічної енергії любові, откровення, очищення вогнем. У сфері професійної діяльності ймовірний успіх, проте зірки застерігають від прагнення виділитися або поставити свою думку вище думок інших. Терези. Уникайте нових знайомств. Проявіть стриманість в спілкуванні зі знайомими і друзями. Зверніть найпильнішу увагу на майно. Мають бути домашні клопоти, які заберуть багато часу. Скорпіон. Цей день може пройти під знаком інтуїтивної роботи, просвітництва і передбачення. Впоравшись зі своїми недоліками, ви знайдете внутрішню свободу. Поступово зростатиме упевненість у власних силах. Можна розраховувати на допомогу друзів, а також надійних вірних партнерів. Цей день може пройти під знаком інтуїтивної роботи, просвітництва і передбачення. Стрілець. Постарайтеся не втрачати часу на порожні розмови. Згаяний зараз дуже важко буде надолужити в майбутньому. Можливі деякі зміни в особистому житті. Козиріг. В особистому житті можливий успіх, проте зірки застерігають від прагнення виділитися або поставити свою думку вище думок партнера. Прагнення порядку, що доходить часом до педантизму, може ускладнити відносини. Водолій. День сприятливий для самовдосконалення, наукових відкриттів, укладання шлюбу. Можливо, що ваш внутрішній світ зажадає незвичайного оточення. Ви будете прагнути до вищих ідеалів, рекомендується самоаналіз і критична оцінка своїх вчинків, планів і устремлінь. Риби. Цей день запам'ятається багатьом рибам як день розчарування. Можливо, пошуки роботи виявляться безуспішними. Постарайтеся знайти в собі точку опори. Незабаром все налагодиться. Це був астрологічний прогноз на 13 вересня.